звучить гімн Євросоюзу. Шановні любителі футболу, розпочався заключний матч попереднього туру шостого чемпіонату світу з футболу серед діаспори між командами збірної українців Європи та українців Білорусі. Прослухайте, будь ласка, склади команд. Українці Білорусі. Артем Рехтета, 23-й номер. Роман Хропатий, 5-й номер. Максим Маркелов, 3-й номер. Ігор Жолобняк, 6-й номер. Олександр Селіванів, 7-й номер. Андрій Білоусів, 8-й номер. Олександр Шумло, 10-й номер. Олександр Савичук, 16-й номер. Олександр Бодун, 17-й номер. Євген Стодольник, 11-й номер. Степан Ялучок, 2-й номер. Запасні гравці. Константин Лепеха, 9-й номер. Олександр Савоняка, 15-й номер. Олексій Антропів, 14-й номер. Константин Рудник, 15-й номер. Юрій Абрамовський, 4-й номер. Денис Букша, 12-й номер. Віктор Ковальчук, 13-й номер. Керівник Віктор Ковальчук. Збірна українців Європи. Футболки чорні.
Сергій Кіт, 79-й номер. Назар Рибак, 3-й номер. Богдан Корпан, 4-й номер. Іван Кирик, 5-й номер. Сергій Курак, 6-й номер. Андрій Дребок, 7-й номер. Юрій Мартинюк, 8-й номер. Володимир Лєва, 9-й номер. Назар Процик, 11-й номер. Анатолій Бабійчук, 15-й номер. Ігор Сивик, 17-й номер. Запасні гравці. Михайло Захаров, 2-й номер. Захар Шпакевич, 10-й номер. Роман Никифорук, 14-й номер. Тренери Юрій Мадін, Юрій Марфинець. Матч обслуговує бригада арбітрів в такому складі. Едуард Шуляр, арбітр матчу, місто Тлумач. Асистенти арбітра Андрій Яцурак, місто Івано-Франківськ. Микола Сатловський, місто Івано-Франківськ. Інспектор матчу Богдан Вовкович, місто Івано-Франківськ. Вітаю вас, шановні любителі футболу. Розпочався другий матч останнього третього туру, попереднього, в якому зустрічається збірна Білорусі та команда Української Європи. Білоруси грають у білій формі, Українська Європа в темні. Як ми бачимо, поки що з перших хвилин білоруси пішли вперед. Їм потрібно конче вигравати, адже команда Української Європи достроково завоювала перше місце у своїй групі. Незважаючи навіть на сьогоднішню поразку, вони будуть першими і зіграють з останньою командою групи «Б». Це група, яка грає у Богородчанах. А це, напевне, остання команда, там збірна Ізраїлю. Атакують команда з Української Європи. Передача на 7-го номера. Перспективна атака. Побачимо, чим вона завершиться. Знову м'яч повертається 7-му номеру. Передача вперед. Положення поза грою, офсайд, фіксує арбітер на лінії. Сьогоднішню зустріч обслуговує арбітер матчу Едуард Шуляр з міста Тлумача. Йому допомагають два асистенти з міста Івано-Франківська, інспектор матчу Богдан Вовкович, також Івано-Франківськ. Білоруси пішли вперед. Чуть-чуть. М'яч був би залетів у ворота Сергія Кота, воротаря збірної Української Європи. Небезпечна атака. М'яч-захисник встиг винести на кутовий. Готується білоруси до подачі кутового. Подача. Небезпечний момент, на виході Сергій Кіт, і проти нього порушують правила гравці збірної Білорусі. З м'ячем команда Української Європи, стоїть на площадці, передача. Знову м'яч вже в центрі майже штрафного поля, футбольного поля, передача не точна. Назар Процик не співає на цю передачу. І зараз білоруси ведуть м'яч за лінії поля. А от знову вкидають м'яч білоруські футболісти. Передача назад. Навісною передачею
вони хотіли передрасувати м'яч до центра поля, не вийшло. Значить, футболісти Української Європи. Неточна передача, на першому м'ячі білоруський захисник. І тут поштовх в спину, я бачу поштовх в спину, але арбітр матчу не фіксує. М'яч у руках, м'яч у ногах Сергія Кота. Воротаря команди Української Європи, передача на 4-го номера. М'ячем 7-й номер. Передача. Положення поза грою. Досить перспективна атака. Чуть не витримав лінію нападнику Української Європи. Чуть-чуть не хватило йому, щоб вийти на оперативний простір. Білоруси швидко розіграли офсайд. Передача вперед. Знячає білоруський футболіст. Подивимося, що він придумує. Навішує передачу. І Сергій Кіт відмінно, відмінно на виході. Без суєти. Забирає м'яч у руки. Знячає 7-й номер. Команди об'єднаної Української Європи. Передача на фланг. І ось він, Назар Процик. Арбітер матчу не фіксує пенальті, як на мою думку, 80% удар був по ногах. М'ячем 3-й номер. Ми не будемо коментувати дії арбітра. Він на полі хазяїн, господар. І йому видніше. Знову з м'ячем команда Української Європи. М'яч вибито за межі поля. Кидання аута. Порушення правил з боку 6-го номера білорусів. Перспективний стандарт. Побачимо, чим він закінчиться. До м'яча підходить 17-й номер команди Української Європи. Едуард Шуляр вказує місце, звідки треба пробивати. Штрафний удар. Навіс! І ніхто не достигає, не встигає до м'яча. Ударом від воріт голкіпер білоруської команди. Чи захисник ведуть м'яч вперед, ближче до атаки на ворота футболістів Української Європи. М'ячем білоруси, м'яч в центрі поля, передача. Білоруси рвуться вперед, тут здорово зіграв. Добре зіграв футболіст, захисник команди Української Європи. Знову з м'ячем білоруси. Знову передача. І на місці Сергій Кіт. Кіпер команди Української Європи. Який в попередніх двох матчах не пропустив жодного м'яча. Побачимо, як буде сьогодні. Небезпечна атака білорусів завершується нічим і знову білоруси перехоплюють м'яч. Що будуть думати, що будуть придумають і що видумають. Передача до 6-го номера. Він передрасовує м'яч 5-му номеру. Навіс! Верхову боротьбу виграють футболісти Української Європи. Поштовх в спину, в центрі поля. І Українська Європа проб'є вільний удар. Значить, 3-й номер українців з Європи.
Можна грати, показує арбітер. Небезпечний прорив. Передача. І знову м'яч не влітає у ворота Української Європи. Такі моменти не можна марнувати. Тим більше на кону. Три очка. Три очки на кону в цьому матчі. Якщо українцям Європи, українці Європи забезпечили собі вихід, то білорусам ще треба позмагатися за як більш вище місце в турнірній таблиці. В цей же час в Ворочанах розпочався матч між командами Балтії та Молдови. Ми пізніше знаємо результат матчу. Обов'язково вам повідомимо, шановні любителі футболу. Небезпечна атака. А хто запізнився до нашого репортажу, скаже, що в першому матчі в надвірній діаспора з Румунії перемогла Іспанію 3-1. А в той же час у Богородчанах Ізраїль поступився полякам з рахунком 1-2. Незграбно зіграв білоруський футболіст і з м'ячем команда Української Європи. Передача в центр поля. Порушення правил. Грають на 9-му номеру. Коли в 10-й номер білорусів. Знову зв'язуємо українці Європи. Положення по загрою фіксує арбітер матчу. А це Михайло Садловський з міста Івано-Франківська. Знову з м'ячем білоруські футболісти. Пересікають центр поля. Навіть штрафний майданчик. М'ячем білорус. Пас назад. Буде удар. Удар вище воріт. Але перед цим арбітер, помічник арбітра зафіксував положення поза грою. М'яч повертають назад Сергію Коту. Розіграно м'яч. І команда Української Європи, не поспішаючи, розпочинає свою атаку. І от пас вперед. Побачимо, до чого це приведе. Ні, до чого не приводить. М'яч виходить за межі поля. І білоруський голкіпер ходить його з лінії воротарської у гру. М'ячем білоруси. М'яч вибито за межі майданчика, за межі поля. А от водять. Кидають білоруси. І точно. М'ячем гравці Української Європи. Передача 11-му номеру. Вихід 1-1. Що зробить Назар Процик? І гол! Відмінний пас. І 7-й номер. Команди Української Європи забиває перший гол. Ворота команди Білорусі. Відмінний вихід від віч-навіч з воротарем Назара Процика. Українців в Білорусі забив Андрій Дребот. Номер 7. І
передача на сьомого номера, який забиває перший м'яч сьогоднішній зустрічі. Знову перехоплюють м'яч в кінці Європи. Нова передача. М'ячем сьомий номер, автор першого м'яча. Передача четвертому номеру назад. Передача знову на 17-го номера. Дуже технічна команда, як бачите, нашого показу. Команда з Австрії та Німеччини. І ось відмінно. Не фіксує арбітр матчу порушення правил. Він був поруч. Йому видніше. Передача вперед ні до чого не приводить. І від удару від своїх воріт воротар команди Української Європи Сергій Кіт вводить м'яч. Українців, які виступають в темній формі, швидко переходять через центр поля. І знову Назар Процик. Цей футболіст сьогодні і вчора, до речі, він поки що найкращий бомбардир в нашій групі. В активі Назара 4 забиті м'ячі в двох матчах. Удар по ворота. Удар по воротах і м'яч якоюсь неймовірною дугою залітає в ворота команди Української Європи. І знову атакують футболісти Української Європи. Так, шановні любителі футболу, давно я не бачу. Я спочатку навіть не повірив своїм очам, що м'яч залетів у сітку. Відмінний удар, по неймовірній траєкторії м'яч попадає в ворота. І білоруси зрівнюють таким чином рахунок 1-1. М'яч у ворота Української Європи забив Роман Хропатий, номер 5. П'ятий номер, як ви чуєте з об'яви диктора по стадіону, забив цей неймовірний красивий гол. Рахунок 1-1 в нашій зустрічі. Вибито м'яч поближче до центра поля. Боротьбу за нього виграють футболісти з Української Європи. І були швидші, розторопніші. І зараз буде атака. Готується атака на ворота білорусів. Знову з м'ячем українці, українська команда, яка виступає за об'єднану Європу. Передача в центр майданчика, і тут порушують правила білоруські футболісти. Капітан команди, восьмий номер. Не по-спортивному обійшовся з футболістом Української Європи, і арбітр матчу Едуард Шулер призначив штрафний удар. Досить перспективний. Що придумають зараз українці з Української Європи, футболісти з Української Європи? Побачимо. Небезпечно. Відстань недалеко. Удар. І по центру воріт. Ерштейн розповів здобичу воротаря, який знаходився в правильному місці. І білоруси контролюють м'яч в центрі поля. Передача вперед. На нападника. І порушення правил з боку
футболіста виступає, який виступає в кольорах темних. Це футболісти Української Європи. І побачимо тепер перспективний штрафний удар на виконання в білоруській команді. Біля м'яча 10-й номер білорусів. Робить навісну передачу. Відмінно грає Сергій Кіт. Удар по воротах ще раз. Удар і 2-1. Білоруська команда забиває другий гол. У ворота команди Української Європи. На підхоплення зіграв півзахисник білорусів, відпасував вправо і точний прицільний удар. І другий м'яч у воротах Сергія Кота. Розіграли м'яч футболісти з Української Європи. Отак, все перевернулося з ніг на голову, шановні любителі футболу. 1-2, виграють білоруси. Другий м'яч у Україні Європи. Забив Роман Кропатий, 5-й номер. Дублем відзначився 5-й номер, автор першого м'яча, а також зараз другого м'яча. І 2-1 виграють білоруси. Атакують спортсмени Української Європи. Передача у воротарський майданчик. Головою білорус виносить м'яч. За межі поля буде кутовий призначений. І зараз гравці в темній формі потихоньку підходять до воротарської та штрафної площадки. Побачимо. Подача кутового. Незрозуміла подача. Досить млява. І атакують білоруси. Перехоплюють м'яч українці Європа, Українська Європа. Футболісти. Передача на лівий фланг їхньої атаки. М'ячем 7-й номер. І ось перериває передачу. Хороше правило. Перериває передачу білоруський футболіст. І на ньому фолять. Неправильно з ним обійшлися футболісти Української Європи. Нічемно обійшлися. І це капітан команди, 8-й номер білоруської дружини. Подача м'яча вперед. Першим виграє боротьбу захисник Української Європи. З м'ячем футболісти в темній формі. Значим 7-й номер. Переді все прикрито. Він подивився. І віддає пас назад. І тут же 9-й номер підтримує його на лівому фланзі нападу. Здорово обіграє білоруса. І м'яч від ноги білоруса попадає в руку. По 9-му номеру. І буде вільний удар. Будуть пробивати білоруські спортсмени. Біля м'яча 4-й номер білорусів. Виносить м'яч подальше від своєї штрафної площадки. Від свого штрафного майданчика. Свічку запалює білоруський футболіст. Навіс. Не попадає по м'ячу футболіст Української Європи. З м'ячем футболісти в чорних футболках. Передача центр нападу. Центр півзахисту, верніше сказати. І тут переадресація на правий фланг атаки.
Лишиться в центр, буде пробивати чи ні? Ні, не наважується футболіст української Європи пробити. Досить багато було ніг, досить багато футболістів. Але можна було спробувати, можливий рикошет. Знову українці Європи з м'ячем. І ось вони вже біля володінь білорусів. М'ячем 17-й номер. Робить передачу на лівий фланг. Передача не приходить. Незграбно зіграно. І білоруси розпочинають свою нову атаку, відбившись. Що придумають білоруські футболісти, наші сусіди? Наші добрі сусіди. Хоча біля нас є ще один сусід, якого ми не дуже хочемо бачити на полях України. Ви знаєте, за кого я говорю, не будемо даватися в політику. Передача досить грамотна, передача до 9-го номера. І білоруський футболіст вбиває м'яч у аут. Біля самісінького прапорця кутового м'яч водитимуть футболіст української Європи. Мячем 7-й номер. Небезпечний підкат ззаді. Падає захисник білорусів, але тут же помиляється 11-й номер Назар Процик. Можна грати. Показує арбітр матчу. Зачем 7-й номер команди Української Європи. Прошу вибачення. Знову атезація, передисація пасу на нього. М'яч в середній частині поля. Порушення правил. Фіксує арбітр. Центру поля будуть пробивати футболісти, розіграли команда Української Європи. Передача не знаходить свого адресата. До першого тайму додано 1 хвилину. Арбітер матчу компенсував 1 хвилину до першого тайму. Виносять м'яч білоруські захисники. Порушення правил. Верхова боротьба. При цьому порушили правила футболіст Української Європи і білоруси з центра поля. Майже з центра поля будуть пробивати вільний удар. Бачимо, чи встигнуть. Так, встигають. І на цьому перший тайм матчу завершено. До зустрічі в другому таймі. Шановні глядачі, розпочався другий тайм матчу Українська Європа-Білорусь. Рахунок після першого тайму 1-2. І зараз м'яч покидає поле. І від своїх воріт Сергій Кіт вводить м'яч. До речі, надійшло повідомлення до нас з Богородчан.
І зараз вони контролюють м'яч. Помиляється захисник команди Української Європи, але тим же йому відповів його суперник, і українська команда Українська Європа розпочинає атаку. Болюче падіння. Поскользнувся футболіст Української Європи. І на деякий час матч зупинено. І медсестра спішить до потерпілого. Заміна в команді Українська Європа. Під 10-м номером на полі з'являється молодий футболіст. Напевне, найнаймолодший футболіст в складі гравців в складі команди Української Європи. Нагадую, що в цьому турнірі мають право грати тільки аматори. І вік необмежений від 18 до 60 років. Підніжка зафіксована з боку гравця команди Української Європи. І білоруси зі своєї половини. Це другий номер. Європа проведена заміна. Замість Андрія Дрябоханова виступив Захар Шпакевич, номер 10. На поле вийшов Захар Шпакевич, 10 номер. Напевне, що наймолодший учасник цього чемпіонату. Передача без адресів, безадресна передача, і шостий номер спокійно заволодів м'ячем. І на своїй половині поля команда Українська Європа розпочинає атаку. Передача на лівий фланг атаки. Що зроблять українці, європейські українці? Бачимо, з м'ячем білоруси. І вони будуть входити м'яч за бокової лінії. Черговий аут. Кидають м'яч білоруські спортсмени. І знову передача не знаходить свого адресату. З м'ячем білоруські захисники. Вони розігрують м'яч між собою. Передача вперед. До м'яча 60 номер білорусів. На місці зупинився захисник українських європейців. І з м'ячем 9 номер. Неточна передача. І тут же помиляється, чуть-чуть не помилився капітан команди Білорусі. Знову з м'ячем команда Українських Європи. Передача не точна. І м'яч ведуть з аута. Українська Європа. Знову атакують команда Українська Європа. Шостий номер. Неточна передача. І тут же порушує правила. І за це отримує заслужену покарання у вигляді попередження. І зараз білоруси з своєї половини поля проб'ють вільний удар. Біля м'яча третій номер білоруської команди. Не поспішаючи.
Вводить м'яч. З м'ячем футболісти в чорних футболках. Вдало обробив м'яч нападник команди «Мінська Європа», але це не призвело ні до чого. Знову з м'ячем білоруси чуть перед 11 номер, точна передача, і знову захисники команди «Української Європи» ліквідують небезпеку. І ось передача на 8 номера, але тут встигає білоруський захисник, вибиває м'яч за межі поля. І буде кутовий, черговий кутовий білоруських воріт. Назар, м'ячем був Назар Процак, який робить передачу на 8 номера. Простріл, м'яч воротаря. Невдалий простріл. І вибиває перед воротар білорусів. Ніхто не торкається до м'яча, і м'ячем заволодів Сергій Кіт, голкіпер команди «Українська Європа». Передача вперед, не знаходить адресата, на шляху до м'яча став півзахисник команди, яка виступає в чорній формі. Відмінний дриблінг 8 номера. Побачимо, нічим не завершиться. Білорус у центрі поля. Шукають вільних гравців. Передача. Передача вперед. І що буде? Достигнуть до м'яча чи ні? Ні. Не встигає футболіст білоруської збірної. Він то встиг, але вибив м'яч за межі поля, з послідніх сил, з м'ячем футболісти Української Європи. 17 номер, передача вперед, знову 8 номер в центрі футбольного поля, з правого флангу, знову 17 номер з м'ячем. Передача на лівий фланг нападу команди Української Європи. Ліквідують небезпеку білоруси. Пас назад. В центрі поля м'яч приймає білоруський півзахисник. Робить передачу на правий фланг нападу. Мішиться в центр, удар по воротах і м'яч у руках Сергія Кота, який швидко розпочинає атаку своєї команди. М'ячем знову футболісти Української Європи, як бачите, вони атакують частіше, але натомість програють в цьому матчі 1-2. Спортсмени з Білорусі проявили силу волі, програючи після пропущеного гола 1-0, забивши 2 м'ячі у відповідь. Навіс і м'яч у руках білоруського воротаря. Знову атакують футболісти Української Європи. Знову пішла передача в центр. Вперед. На правий фланг. Удар!
і удар не виходить у європейців. Хоча білоруси теж європейці, але команда «Українська Європа» мала величезний шанс забити. Гол. М'яч пролітає повз штангу, повз ворота. І рахунок залишається незмінним 1-2. Заміна в команди Білорусі. На полі з'являється 15-й номер білорусів. Треба швидше вводити. Арбітр дав вказівку свистком, щоб білоруси водили м'яч. Удар від своїх воріт захисника. І перспективна атака розвивається. І в останній момент успіває вибити м'яч під ніг у білоруса захисник команди Білорусі. І знову атака Української Європи. М'яч перехоплюють білоруські спортсмени. М'ячем 17 номер. Робить передачу на правий фланг нападу. Знову атакують білоруси. Навіс! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Буквально в декільких сантиметрах м'яч розминувся. Білоруси чуть-чуть не забили третій м'яч у воротах футболістів Української Європи, але при цьому буде поданий кутовий удар. Іде подача. Краще зіграв і знову передача в штрафний майданчик, але тут же забирає його Сергій Кіт, м'яча в руки і швидко вкидає. І тут восьмий номер атакує і грубо, досить грубо протягом грає білоруський футболіст. І зараз буде штрафний удар, призначено у ворота команди Білорусі. Досить грубо, як ми бачимо, зіграв футболіст збірної Білорусі. І арбітр матчу показав на заміну. Не знаю, в складі якої команди вона прийде. Можливо, цей травмований футболіст покине поле. А тим часом штрафний удар просить по свистку виконати арбітер матчу Едуард Шуляр з тлумача. Подача. І м'яч у руках білоруського воротаря. Небезпечний прорив ліквідують футболісти, які виступають в темній формі. Передача на правого хавбека. З м'ячем знову 17 номер. Не поспішаючи, українці Європи закликають білорусів атакувати їх, пресингувати, щоб були вільні місця для нападу команди Української Європи. Ще 9 номер, переадресація 15 номеру. Неточний пас і з м'ячем білоруські захисники. 1-2. Рахунок поки що не змінився.
передача вперед, м'яч залишає межем поля. Команді Українська Європа проведена заміна. Зараз вибожували Юлія Матвійка, номер 8. Як бачимо, футболіст, який отримав травму, не зміг продовжити матч і замість нього на заміну вийшов 14-й номер команди «Українська Європа». Зіграно 18 хвилин у нашому поєдинку, в другому таймі, а загалом 48-ма хвилина, пішла 49-та. Я ще раз вам нагадую, чемпіонат світу серед діаспорних команд проходять за схемою 2 тайми по 30 хвилин. Знову з м'ячем команда «Українська Європа» в центрі поля. Передача вперед і положення поза грою. Вибивають м'яч білоруські спортсмени. Передача назад. І з м'ячем білорусам. М'ячем зараз футболісти Української Європи, неточний пас від білоруського футболіста. М'ячем 17-й номер команди «Українська Європа», передача на свого співзахисника і знову м'яч залишає. Ні, не залишає м'яч володінні білорусів. М'ячем воротар білоруської команди. І не поспішаючи, ногою розпасовується з третім номером білорусів. І білоруси також не поспішаючи починають свою атаку. М'ячем 10-й номер. Передача на лівий фланг. Біля м'яча 2-й номер. І легонька розпасовка. Як на тренуваннях кажуть, на тренування говорять квадрат. І цей квадрат довго не проіснував. Зараз уже з м'ячем захисники Української Європи. М'яч в центрі поля, передача вперед. Безадресна передача і м'ячем заволодів воротар збірної Білорусі, 23-й номер. І білоруси розпочинають знову без поспіху свою атаку, не поспішаючи. Удар по воротах білорусів, м'ячем Сергій Кіт, білоруський футболіст пробив, але удар вийшов несильним. І це не склало ніяких зусиль для воротаря Української Європи, щоб заволодіти м'ячем. І знову йде позиційна гра з боку обох команд. Атакують білоруські футболісти. Удар і на заваді воротар Української Європи Сергій Кіт. Удар вийшов не сильним.
була підставлена нога захисника. Чітко зафіксував м'яч в своїх руках. Атакує команда Української Європи. В центрі поля. Передача вперед не знайшла свого адресата. На зоні білоруський футболіст. І українці Європи за системою фарплей виносять м'яч. На газоні лежить білоруський футболіст, це п'ятий номер, автор двох м'ячів, ворота команди Української Європи. Зупинено час матчу. Тим часом команді Української Європи заміна. Михайло Захаров, номер 2. Заміна замість 17 номера. На поле вийшов Михайло Захаров під другим номером. Покидає поле п'ятий номер білоруської команди, якому надана допомога. Команді українців Білорусі проводиться заміна. Замість вирушує з гри Євгена Стодольника, номер 11, гру вступив Олексій Антропів, номер 14. 14 номер у Білорусі вийшов на поле. Білорусь провела заміну. І ось вона, діє фарплей в силі. Білоруські спортсмени вернули м'яч, повернули м'яч команді Української Європи. І тут же атака захлинулася, і команда Білорусі контролює м'яч в центрі поля. На чим четвертий номер. Передача на восьмого номера, на свого капітана. Другий м'яч другого номера. Передача вперед, не знаходить адресата. М'яч залишає поле. І українці Європи вже в центрі поля готують свою нову атаку. Мячем дев'ятий номер Української Європи. Передача вперед. Мячем Назар Процик. Що зробить Назар? Нічого не зробить Назар. Білорус швидко грає в обороні. І тут же м'яч залишає поля від гравця Української Європи. І від воріт. Від воріт. Ще раз нагадуємо вам, що команді українців Білорусі проведемо на цей час українці Білорусі проводять заміну на поле вийшов дев'ятий номер. Константин Лепеха, номер 9. Ще раз нагадуємо вам, що починаючи з 5-ї години на стадіоні «Нафтовик» відбудеться перший чвертьфінальний матч, а о 19-й годині другий чвертьфінальний матч. І знову заміну готують білоруси. 13-й номер виходить на поле. Не бачу, кого він поміняв. Це особливого значення немає. Білоруси вводять м'яч з кута вратарського майданчика. Не поспішаючи. Роман Хатий, п'ятий номер, завершив сьогоднішню гру. Автор двох м'ячів. Його поміняв 13-й номер.
І білоруси кидають за бокової, передача вперед. Навіс. Що буде далі? А далі м'яч в руках воротаря Сергія Кота. І ось м'ячем уже футболісти Української Європи. Але вчасно білоруський захисник втрутився в цю боротьбу, забрав м'яч. І білоруси, не поспішаючи, знову починають нову атаку. Розпочинають атаку на віс. Я би сказав, навіть не на віс, а простріл, який нічим не увінчався. Знову атакують футболісти Української Європи, білоруси перехоплюють м'яч. Іде в'язка боротьба в центрі поля. Що зробить білоруський футболіст? Підходить ближче, удар! І м'яч в руках Сергія Кота. Передача вперед. І знову вся боротьба в центрі поля. М'ячем 14 номер білорусів. Пасує назад. М'ячем 3 номер. Передача вперед. М'яч у руках голкіпера команди «Українська Європа». Менше і менше часу залишається положення поза грою. Офсайд зафіксовано, так що ще менше і менше лишається команді «Українська Європа» для того, щоб забити другий м'яч у ворота білорусів. Якщо матч так і завершиться, тоді, напевне, збірна Білорусі займе друге місце в нашій групі, потіснивши на третє місце вигравших сьогодні також румунів. Офсайд зафіксовано 10-го номера команди «Української Європи». І білоруський захисник зі своєї половини проб'є вільний удар, не поспішаючи. Пас вперед. Виграє м'яч, футболіст, який виступає в темній формі. Порушення правил, фіксує арбітр Едуард Шуляр. Знову з м'ячем команда «Української Європи». Передача. Удар! І на місці воротар. На місці воротар команди Білорусі. А зараз ми бачимо красиві краєвиди українських Карпат, шановні любителі футболу. М'ячем футболіст Української Європи і незграбно зупиняє м'яч 14 номер, випускаючи м'яч за межі поля. І чергове вкидання за боковою лінії другого номера. До другого тайму додано 2 хвилини. 2 хвилини компенсує арбітр матчу до другого тайму. З
з м'ячем футболіст Української Європи. Передача вперед, в боротьбу, все в боротьбу. Кидання за бокової лінії. З м'ячем білоруси. І зараз українці Європи ведуть м'яч за бокової лінії. Матч потихеньку наближається до свого завершення. Минула хвилина доданого часу. Ще хвилину грати. І розкусив номер 11 номера Української Європи Назара Процака, захисник команди Білорусі. Знову передача вперед, знову положення поза грою. Очевидний офсайд. Шановні любителі футболу, завершився другий сьогоднішній матч третього туру, в якому зустрічалася команда Українська Європа та Білорусі. Результат матчу 1-2 на користь команди Білорусі. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.